Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановний пане Голово, шановні українці, шановні колеги народні депутати. Представляю вашій увазі один з найважливіших за всю історію незалежності України економічних законів. Законопроект про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Шановні колеги, корупційний, по своїй суті грабіжницький механізм приєднання до інженерних мереж сьогодні один з головних бар'єрів для залучення інвестицій, розвитку української промисловості і економіки. Ви подивіться, сьогодні інвестор, який хоче збудувати цех, завод, агрокомплекс, будівлю, який хоче створити робочі місця, випускати продукцію в Україні, платити в Україні податки. З нього сьогодні знімають навіть не три, а чотири шкури. Монополісти, приватні монополії грабують сьогодні українського виробника, українського інвестора, українського підприємства. Я розповім вам, як це відбувається. Якщо підприємець хотів збудувати невеличкий завод або цех, перше, з нього візьмуть хабара за те, щоб йому не завищили технічні умови. Друге, його заставлять збудувати своїм коштом, наприклад, підстанцію чи якусь іншу дуже коштовну інфраструктуру, яка інколи може коштувати майже стільки, скільки саме основне виробництво. Третє, йому прийдеться подарувати цей об'єкт, який він збудував, монополісту, і при цьому ще заплатити державі податок на додану вартість. Ви тільки вдумайтесь. І четверте, інвестор буде платити в тарифі інвестиційну складову, тобто за один і той самий об'єкт, який сам інвестор будує для того, щоб запустити виробництво, йому прийдеться заплатити 4 рази. От вам і відповідь на питання, чому Україна сьогодні сировинна колонія. От вам і відповідь на питання, чому сьогодні відкриття меблевого магазину великого називають інвестиційним бумом. Для того, щоб був справжній інвестиційний бум, треба зняти бар'єри на вхід в українську економіку і зробити вигідним інвестувати в українську промисловість. Подивіться сьогодні офіційну статистику Національного банку України. Який приплив прямих іноземних інвестицій на рік? Близько 2 мільярдів доларів США. Скільки Україні треба інвестицій для того, щоб вирівнятися економічно з нашим сусідом Польщею? 200 мільярдів. Тобто, якщо Польща сьогодні почекає Україну, стоячи на місці, нам знадобиться такими темпами, як є сьогодні, 100 років для того, щоб наздогнати нашого сусіда за рівнем інвестицій, економічного розвитку і добробуту громадян. От вам відповідь на питання, чому мільйони українців вимушено покидають свої домівки для того, щоб прогодувати власні родини, їдуть в інші країни, руйнують свої родини для того, щоб там кількасот євро заробити. Ми, авторський колектив законопроекту 6671, на чолі з Олегом Ляшком, понад 30 народних депутатів, не лише з Радикальної партії, а з усіх фракцій і груп українського парламенту, пропонуємо принципово нову модель приєднання до усіх інженерних мереж – електрика, вода, газ, каналізація тощо. Це, по суті, американський та ізраїльський підхід. Хочеш побудувати виробництво, тобі безкоштовно надають можливість підключитися до інфраструктури. Чому безкоштовно? Тому що в тарифі є інвестиційна складова, яка покриває ці видатки. Таким чином все прозоро, немає корупції, немає дублюючих платежів і є привабливий інвестиційний клімат. Це те, що команда Радикальної партії пропонує сьогодні зробити в Україні. І це є принципово важливо для того, щоб зрушити з мертвої точки. За новою моделлю підключення до мереж, монополіст або надає інвестору готову точку приєднання, або якщо він все-таки виставляє технічні умови, то через протягом півроку з моменту завершення цього будівництва інвесторам монополіст зобов'язаний відшкодувати йому в повному обсязі підтверджені експертизою будівельні витрати, які поніс інвестор, бо він будував за технічними умовами, наданими монополістам. Таким чином, ми
перейдемо від абсолютно грабіжницької моделі, яка існує сьогодні, до справедливих ринкових відносин, орієнтованих на розвиток промисловості та вітчизняної економіки. Більш того, крім нової економічної моделі приєднання до інфраструктури, законопроект 6671 передбачає також повну відкритість технічної документації монополістів, повну відкритість інформації щодо стану мереж, вільних потужностей, конкурентність, запровадження конкурентності в підготовці технічних умов, що дуже важливо, а також абсолютно чіткі, врегульовані, покрокові процедури взаємостосунків між інвестором, виробником та монополістом і жорсткі санкції за їх порушення. Сьогодні, на жаль, українська промисловість, український інвестор абсолютно репресовані, тому вони або загинаються і банкрутяться, або виводять кошти в офшори і нічого не будують в Україні. Ми хочемо докорінно змінити цю ситуацію. Прийняття цього закону суттєво підвищить реальну інвестиційну привабливість України. Подивіться сьогодні на наші показники України в Doing Business. Подивіться, скільки часу і грошей потрібно для того, щоб будь-який український підприємець збудував будь-який виробничий об'єкт в Україні. Це займе майже рік. Хабарі, корупція, надмірні платежі – одні з найдорожчих в світі. Команда Радикальної партії і всі наші однодумці в парламенті, які підтримують реальний розвиток промисловості, пропонує конкретний механізм і модель, як змінити цю ситуацію. Я наголошую, що від нової моделі приєднання до інженерних мереж, яка побудована за американським та ізраїльським досвідом, де за рахунок інвестиційної складової тарифу повністю покривається вартість підключення до мереж. Виграють всі інвестори через економію капітальних видатків. Суб'єкти природних монополій через збільшення обсягів споживання їх продукції. Територіальні громади через інвестиції і податки, які сплачуються до місцевих бюджетів. А держава через розвиток економіки і фінансову стабільність. Тому що платою за ту помилкову економічну політику, яка діє в Україні сьогодні, є мільйони українців, мільйони безробітних, мільйони вимушених емігрантів, мільйони людей, які не можуть дозволити собі оплатити самі базові речі. Тому прийняття отаких фундаментальних законів – це є шлях України до економічного розвитку і до фінансової незалежності. Я хочу окремо наголосити, що за даними незалежних експертів, прийняття цієї нової моделі приєднання до інженерних мереж дозволить прискорити економічне зростання України мінімум на 1% на рік. Тобто, вважайте, замість 2-3% сировинного дрейфу плюс відсоток. Ще мінімум 1,5% дозволить прийняття законів про індустріальні парки, адже це залучення мільярдів інвестицій в реальний сектор економіки. Ще понад 1,5% зростання ВВП – це прийняття закону «Купуй українське, плати українцям», масштабне імпортозаміщення, підтримка українського виробника. Ще мінімум 1,5% зростання ВВП – це нарешті створення урядом експортно-кредитного агентства, закон про яке за ініціативи Олега Ляшка та наших однодумців в парламенті був прийнятий понад 2 роки тому в парламенті. І досі не створено експортно-кредитне агентство. Повноцінна реалізація цього промислового пакету реформ. Безкоштовне приєднання до інженерних мереж, які ми зараз розглядаємо. Дешевші кредити українським виробникам-експортерам готової продукції, а не сировини, через експортно-кредитне агентство. Потужні інвестиційні стимули та гарантії через індустріальні парки, аналогічні до тих, які діють в Китаї, в Туреччині, в Польщі, в Словаччині. І нарешті прийняття революційного закону «Купуй українське, плати українцям», аналогічному до американського закону «Купуй американське», який діє з 1933 року, вони дозволять докорінно змінити економічну траєкторію України і відійти від 2-3% сировинного боргового дрейфу до мінімум 8-10% здорового економічного зростання, наповнення економіки інвестиціями, експортною виручкою і коштами від розвитку українського виробництва, а не абсолютно штучними кредитами Міжнародного валютного фонду, які ставлять Україну в залежну критичну позицію.
Саме тому цей законопроект підтримують Міністерство економіки, УСПП, Федерація роботодавців України, Торгово-промислова палата, Американська торгівельна палата в Україні, Офіс ефективного регулювання, проєкт USAID-LEV, Конфедерація будівельників, Ліга оборонних підприємств і ще з десяток профільних об'єднань роботодавців, інвесторів, підприємців. Тому я прошу... Дякую вам. Дякую.